Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Країна агресора, Росія продовжує масовані ракетні атаки, а також дронових ударів по Україні. Стало відомо, що у шахедах, які збивають українські сили ППО, досі виявляють запчастини західних країн. У шахедах виявляють деталі, які не виготовлені ані в Ірані, ані в Росії. Відповідно виникають запитання до західних держав, серед яких наші партнери зазначив про це в ефірі телемарафону. Єдині новини секретар РНБО Олексій Данілов. Данілов наголосив, що необхідно розібратися, як у Росії, яка перебуває під санкціями, з'являються західні запчастини, зокрема тих держав, які вважають. Це партнерами України. Ми розуміємо, що складаються ті чи інші компоненти тих же самих шахедів. Ми маємо в наявності майже цілий шахед. Також сталося, що приземлили неодноразово наші військові ту мерзоту залізну, яка несе смерть нашим громадянам, зазначив секретар РНБО. Він також пояснив, що шахеди можуть бути нашпиговані старими запчастинами. Данілов додав, що Росія готувалася до війни заздалегідь. Тож країна-агресорка скупляла запчастини, вироблені ще у 2019 2020 та 2021 році. Хай там як, але вже на той Момент на Кремль наклали низку санкцій, які мали б унеможливити це, наголосив він. Окрім цього, за словами Данілова, Україна не збирається розпочинати зараз діалоги з Росією та тримає двері зачиненими. Ми двері для переговорів не зачинили. Ми їх не збираємося відчиняти. Вони у нас зачинені досить міцно. Ви знаєте, що і рішення Ренбос цього приводу, що з Путіним ми жодних переговорів вести не збираємося, зазначив Данілов. За його словами, думка інших країн щодо переговорів пояснюється тим, що вони відстоюють власні інтереси та відпрацьовують певні процеси для власного споживання. Також Данілов заявив, що Україна не має жодного стосунку до атаки дронів на російську столицю Москву, що сталося зранку 30 травня. Ще раз підкреслюю, що ми не маємо для цього ніякого відношення. А якщо вони таким чином відпрацьовують якісь для себе операції, то що Що я можу сказати, заявив Данілов, відповідаючи на запитання про результативність такої операції. Секретар РНБО акцентував на те, що Москва найбільш захищене місце на території країни-агресорка Російської Федерації. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.